Пише мені сьогодні колега: Вовчик, ти яку побутову техніку хочеш? Бля, я кажу: старий, та я навіть і особо не знаю, я ще не розглядав там нічого. Каже: в мене просто є хороші пропозиції на рахунок Samsung. І я такий думаю, а які взагалі на ринку хороші такі, знаєте, по побутовій техніці? Я спитався в GPT-чата, він мені видав 4 варіанти. А ну, будь ласка, проголосуйте. Можливо, хтось чим користується, а якщо ні, то напишіть свій варіант, якою побутовою технікою, якого виробника користуєтесь ви. Та дача, курва, летить як самоліт! Солідно.